Моє вітання усім глядачам «Поділля Центр». Розпочинаємо новий інформаційний день. У студії ведуча Ольга Нісміянова. Насамперед повідомлення від патрульних. Цієї ночі на тих відрізках трас Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка, що їх обслуговує управління патрульної поліції області, не сталося жодної дорожньо-транспортної пригоди. У місті Хмельницькому на службу 102 надійшло 58 викликів, один із зупинених водіїв був на підпитку. ДТП на дорогах міста не сталося. Тим часом патрульні зафіксували 54 випадки порушень правил дорожнього руху. Серед них перетин подвійної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехресть та технічна несправність транспортного засобу, повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря управління патрульної поліції в області Ірина Яцкова. 10 малят народилися минулої доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. 8 хлопчиків і 2 дівчаток. Про це повідомила чергова акушерка Лідія Ланкевич. Найбільша вага немовляти 4 кілограми 200 грамів, найменша 2 кілограми 820 грамів. Власний бізнес збирається відкрити боєць АТО з Хмельницького Валерій Подкалюк. За 2 роки після повернення зі Сходу він взяв участь у проєкті від Міжнародної організації з міграції та виграв грант для старту власної справи – виготовлення меблів. За місяць після захисту бізнес-проєкту Валерію Підкалюку передадуть інструменти у безоплатне користування. Далі буде процес вже оформлення підприємницької діяльності. Орендую там приміщення. Чим більше замовлень, тим більше буде працівників. Ну, кажу, хотілося б так, щоб іменно з учасників АТО. Я хотів би ще їх навіть просто навчити, щоб для себе, щоб вони могли навіть, просто для того, щоб вони собі економили. Це не благодійна допомога, це грантова допомога. Їм передається, закуповується на їх запит обладнання під їх бізнес-ідею і передається в безоплатне користування. Більше про бізнес Валерія Подкалюка дивіться у наших наступних випусках новин. Неприховану красу покажуть хмельничанам. Виставку у стилі ню сьогодні відкриють в обласному центрі. Її автор – хмельничанин Віктор Федотов. Зйомкою він займається понад 10 років та є засновником кількох місцевих фотостудій. Відкриття виставки відбудеться о 16-й годині у музеї студії фотомистецтва, що на Проскурівській, 56. Вхід вільний. Там працюватиме моя колега Тетяна Пресикар. Докладніше про експозицію вона розповість у вечірньому випуску новин. Наступної суботи, 30 червня, у Хмельницькому відбудеться фестиваль «Майфест-2018». Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Манзій, окрім виступів музикантів, на фестивалі організують спортивні змагання, творчі майстер-класи, заняття з іноземних мов, психологічні тренінги та стендап-шоу. Загалом працюватимуть 7 зон, серед яких дитяча, мистецька і туристична. У нас буде спортивна зона, там, де буде представлено багато видів спорту, зокрема, буде чемпіонат України зі стрітбаскетболу, будуть відкриті чемпіонати міста з регбі, з кікбоксингу, також буде пляжний волейбол, пляжний футбол, показові виступи східних єдиноборств. Також буде освітня зона, де будуть представлені різні освітні програми, будуть спікінг-клаби проводитись англомовні, будуть комп'ютерні якісь курси, будуть різні майстер-класи по розвитку особистості. Крім того, на фестивалі облаштують 2 сцени – велику і акустичну. Хедлайнерами великої сцени будуть Іван Наві, а також рок-гурти «Карна», «Фарінгейт» і «Беззодня». Увечері організують перегляд кіно «Просто неба». «Майфест» проходитиме на території молодіжного парку. Розпочнеться із 6 ранку 30 червня і триватиме до 6 1 липня. Вхід на фестиваль вільний. На тепер це все, що встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з нами, розкажемо більше.